Доброго вечора. 20:40. В ефірі Суспільного телеканалу «Поділля Центр». Випуск обласних новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. В Ізяславі попрощалися з загиблим прикордонником Вадимом Березенським. Є петиція про притягнення винних в отруєнні собак у Хмельницькому набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Дорожні служби в області готові до снігопадів. Хокейна команда «Проскурів» здобула головну нагороду Кубку міського голови Хмельницького. Сьогодні попрощалися з загиблим прикордонником Вадимом Березенським. Поховали його в Ізяславі, звідки він родом. Про це повідомили у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Нагадаю, 16 листопада на Закарпатті контрабандисти автомобілем на іноземній реєстрації збили прикордонника. Його ушпитали до лікарні, де зробили операцію, і за день чоловік помер. Про це повідомила прес-секретар Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Загиблий Вадим Березенський був начальником відділу Держприкордонслужби «Ділове». Підозрюваного у наїзді на чоловіка затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці без права внесення застави. Таке рішення вчора ухвалив Ужгородський міськрайонний суд. Підозрюваним виявився 34-річний житель Рахова. Чоловік сам здався правоохоронцям. Вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Срок тримання під вартою Магея Івана Івановича 16.3.74 року народження рахувати з моменту його фактичного затримання з 14 години 40 хвилини 17 листопада 2018 року. Ухвала може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 21 листопада 2018 року о 13 годині 30 хвилині. Слідчий суддя, підпис Малюк. У селі Варівці Городоцького району 24 листопада перепоховають безвісти зниклого під час Другої світової війни солдата. Про це повідомив голова правління спеціалізованої пошукової громадської організації «Вертикаль» Володимир Жарков. За його словами, останки знайшли 21 жовтня на місці боїв у 1941 році на околиці міста Малин Житомирської області. Ідентифікували військового за розпізнавальним медальйоном, знайшли родичів і вирішили поховати бійця на його малій батьківщині. У кожного солдата грудня 42-го року був особистий розпізнавальний медальйон. Це така капсулка, в якій була паперовий клатиш, де записувались особисті дані. От по цьому особистому розпізнавальному медальйону вдалося встановити, що це житель Хмельницької області, село Варівці, Флор Петрович Гуменний, для того, щоб він уже на даний час повернувся з війни, тому що він був не захоронений, це була санітарна захоронення, якби він просто лежав в воронці, засипаний землею. Є петиція про притягнення винних в отруєнні собак у Хмельницькому набрала необхідну кількість голосів для розгляду. Під неї підписалося 506 жителів обласного центру із необхідних 500. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Її санкція передбачає позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. Триває досудове розслідування. Подробиці в сюжеті. Працівники Хмельницького відділу поліції продовжують досудове розслідування справи про отруєння собак, каже старший інспектор сектору моніторингу відомства Людмила Борестовська. Ухвала суду винесена ще 9-10 місяця 2018 року з приводу проведення розтину вказаних тварин. Наразі експертиза ще не виконана, оскільки вона була призначена в Хмельницький район село Шаровечка ветеринарну районну лікарню, оскільки в них відсутнє необхідне лабораторне обладнання. Дані по даних тваринах аналізи проводять в місті Хмельницькому по вулиці Сітінського, 26, це лабораторія, на вміст в тварині якихось психотропних речовин, лікарських засобів, а також, чи був тварини сказ. Так як наразі ці експертизи ще не виконані, тому слідство триває. Йдеться про отруєння собак, котре сталося 3 жовтня. На цьому відео видно, як двоє чоловіків підкинули щось тваринам. За словами члена Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, вони – працівники міського спецкомунтрансу.
Одна з камер вуличного відеоспостереження зафіксувала факт того, що працівники спецкомунтрансу отруїли собак, а саме двох вуличних собак, яких за півтори години від моменту фіксації було доставлено у ветлікарню, що у Шаровешці. Одна собака була доставлена екіпажем поліції, другу привезли наші волонтери. Одну собаку врятувати не вдалося через велику кількість отрути в організмі тварини, каже Олена Голубнича. Коли була зафіксована ситуація того, що працівники спецкомунтрансу займалися такою справою, відповідно підняли шум, написали заяву у поліцію, звернулися безпосередньо до нашого міського голови. І цих людей було звільнено на наступний день. І відкрито кримінальне впровадження. За коментарем ми звернулись до директора комунального підприємства «Спецкомунтранс», та він відмовився спілкуватися, посилаючись на те, що справою займається поліція. За словами головного лікаря Хмельницької районної ветлікарні Кирила Чумакова, останній випадок з отруєння собаки, з яким йому довелося стикнутися, стався 5 днів тому. Порівняння за період 5 останніх років до випадку, про який всім відомо, про отруєння собак на загод зерно, ми десь приблизно підрахували 400 отруєних собак. 400 отруєних собак, половина з яких безпритульні, половина свійські. Отак людина виходила з твариною гуляти в двір, підбирала отруту, травилась. Закінчувалося це чи літальним ісходом, чи цілодобовою роботою по врятуванню цієї тварини. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Дорожники області забезпечені технікою та соляно-піщаною сумішю в повному обсязі. Про це повідомила фахівець зв'язків з громадськістю та ЗМІ Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. За її словами, працівники в будь-який момент готові виїхати для розчистки автошляхів області. Сьогодні через плюсову температуру сніг одразу тане на дорозі. Прес-секретар Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій каже, дороги поки що не обробляються. Проте аварійно небезпечні ділянки все ж посипали. Від ранку в Кам'янець-Подільському районі і Дунаєвецькому районі на автомобільній дорозі Н-03, першочергово це Тещин-Язик, аварійно небезпечна ділянка оброблялася протижилетними матеріалами. Там працювало декілька одиниць техніки, було використано 50 тонн піщано-соляної суміші. Техніка на поготові, і як тільки за необхідності буде опускатися температура до нульової або мінусової відмітки, то будуть виїжджати обробляти покриття. Заготовлено майже 200 одиниць техніки. 180 одиниць техніки, так, це і та, яка має обробляти покриття і розчищати дорогу. Заготовлено у нас 43 тисячі тонн піщано-соляної суміші по області. Найпроблемніше, я сказала, те, що не язик, тому що там такий рельєф, там круті спуски, підйоми, вони чергуються цілодобово, і там постійна техніка, і там ми знаємо наші ділянки. Ну і інші так само, де круті підйоми, де спуски, де повороти, обробляються покриття протижилетними сумішами першочергово. За словами менеджера магазину шиномонтажу Віталія, перший сніг, який випав в обласному центрі, сьогодні викликав попит навколо заміни літніх шин на зимові. У нас розписаний шиномонтаж практично на 3 дні вперед. Також по шинам дуже багато замовлень. Люди кинулися, бо побачили, що прогнозують сніг. Чоловік каже, що постійні клієнти почали привзувати свої автівки ще 3 тижні тому. Особливо, хто багато їздить вночі, коли температура повітря суттєво знижується. Зараз приїздять ті, хто затягнув до останнього. Міняти шини треба. Змінювати шини потрібно, коли середня добова температура падає до +7. Літня шина дубіє, вона перестає працювати, перестає гальмувати, тобто виконувати свої прямі функції. За словами Віталія, за день працівники шиномонтажу встигають перевезти в середньому 20 автівок. Леся Боровець, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Учениця Шепетівської НВК, загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія Юлія Царик удруге стала стипендіатом президента України, повідомляє її вчителька з біології Надія Гудкова. За її словами, в 9 класі школярка брала участь у Всеукраїнській олімпіаді екологів, де посіла 2-е місце. В 10 класі вона також посіла 2-е місце на олімпіаді та удостоювалася президентської стипендії. А в 11 класі Юлія Царих стала переможницею серед 28 учасників. Її робота на тему визначення оптимальних умов для біодеградації поліалактиду стала найкращою в Україні. Зараз Юлія Царук – студентка Київського університету імені Шевченка, факультету біології. Стипендію в розмірі 2700 гривень науковиця отримуватиме впродовж року.
Хокейна команда міста Проскурів виборола кубок міського голови з хокею шайбою. У фіналі спортсмени зійшлися із вінницькими гайдамаками. Та з рахунком 6-5 хмельничани перемогли гостей. Як відбувалася фінальна гра, бачила Дарина Денисенко. Це одне із 6 переможних влучань у ворота хмельницьких суперників – команди з Вінниці «Гайдамаки». Та чи не одразу гості зрівнюють рахунок. Після завершення 2 періодів на перерву команди йшли з рівним рахунком. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів. Вінничани ж шайбу в сітку направили 5 разів. Гравець збірної міста Проскурів Ігор Кондак каже, гра видалась важкою. Гра для нас склалась не дуже добре, бо програвали після першого періоду, але потім змогли переломити хід гри. Команда Вінниці традиційно сильна, у них і хокей розвинений набагато краще, аніж у нас, але за рахунок бажання, бійцівських якостей і звичайна майстерність також є. Хоча не виграли, та грою задоволений воротар вінницький гайдамак Олег Лук'янов. Каже, у Хмельницькому грає вдруге. Суперників оцінює як достойних гравців. Я вважаю, що я зробив максимум, але я не вважаю, що потрібно на цьому зупинятися. Я вважаю, що команда, якщо вона виграла, значить вона робить щось правильно. Тому я вважаю, що рівень піднімається, адже коли є майданчик, є рівень. Тому, я ж кажу, це все залежить від тренувань і від самовіддачі самого гравця. Хмельницький зіграв добре, я вважаю. Кубок міського голови – це підготовка хокеїстів до всеукраїнських змагань, зазначає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремез. На цей турнір запрошуються кращі команди за підсумками минулорічного чемпіонату. В цьому 2018 році міська команда вперше приймала участь в чемпіонаті України серед аматорів, зайняла 2-е місце. Це дуже велике досягнення для нашого хокею. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Жіночий баскетбольний клуб «Хмельницький» поступився удома столичному «Київбаскет». Зустріч відбувалася в рамках чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Про це повідомив тренер хмельницького клубу Павло Каплун. За його словами, гравці «Київбаскет» були сильними суперниками. Перед нами команда є прототип команди збірної У-18 України, тобто тут 6 гравців з них, підсилена ще гравцем суперліги. Думаю, що не потрібно було представляти ту людину, ну, тому і такий відповідний результат. Реально результат той, який відповідає сучасній, ну, теперішній підготовці команди на сьогоднішній день. Тому якби, ну, на 10 очок краще, ніж вчора, але абсолютно не задоволений ані якістю гри нашого боку. Наступна гра жіночого баскетбольного клубу «Хмельницький» відбудеться на початку грудня. Хмельничанки прийматимуть київський баскетбольний клуб «Мобі». На цьому наш випуск завершений. Ми з вами прощаємося. До завтра.